Ситуація вкрай абсурдна. Справа в тому, що НАБУ порушило 3 кримінальні справи за незаконність конфіскації коштів Януковича в державний бюджет і фактично працює каналом витоку інформації для адвокатів Януковича, для Курченка, який теж зав'язаний в цій справі, і нарешті для ФСБ Росії, яка також зараз зацікавлена в тому, щоб знищити цю перемогу України. Тобто НАБУ вкладає всі сили, щоб перекреслити конфіскацію цих коштів в державний бюджет і повернути їх незаконним власникам. До речі, зауважу, цікаво, що всі 3 справи про незаконність конфіскації коштів Януковича в державний бюджет НАБУ були порушені згідно ухвали судді Бобровникова, який нещодавно помер, тому що він був маріонеткою НАБУ. НАБУ мало надзвичайно високий тиск на нього, його серце не витримало цього тиску. Фактично мова йде про доведення людини до смерті. Оцей маніпульований суддя порушив ці 3 справи. Але це ще не все. Виявляється, зараз знову-таки в цій системі шпіонажу витоку інформації почала працювати суддя Вищого спеціалізованого суду, така суддя Наталя Марчук. Ця суддя Наталя Марчук цікава тим, що вона довгий час на різних тренінгах отримує гранти. І гранти вона отримувала від тої організації, наприклад, як Transparency International, які знов-таки довгий час керувалися людьми Курченка, юристами Курченка з фірми Арцінгер, Тимуром Бондарєвим і Віталієм Каськом. І ця сама суддя в інтерв'ю з Шабуніна названа тою суддею, яка проводила навчання детективів НАБУ, які зараз ведуть справу про незаконність конфіскації коштів Януковича в державний бюджет. Тобто повний абсурд. Зараз представники влади, державної влади, репресивної системи, суддівської влади працюють шпигунами для того, щоб дати злочинцям повернути кошти, які вже давно пішли в державний бюджет України.